Привіт, подивіться, які класні, яскраві ось такі кеди для хлопчика від бренду Tom Ellis. Маємо ось таку футбольну тематику, вдале поєднання кольорів, червоний та темно-синій, тому вони дуже круто виглядають. Маємо міцну ігночку підошву, комфортно у носінні, і зверху у нас ось такий текстильний матеріал з об'ємними елементами. Вони добре фіксують ніжку за допомогою двох липучок і м'якого язичка. І всередині у нас іде текстильна підкладочка і усівка жді шкірзами з такою подушечкою і дирочкою, щоб ніжка максимально дихала всередині. Вони легесенькі, невідчутні на ніжці, тому просто ідеальний варіант для літнього періоду і дуже стильно виглядають. І, друзі, звичайно, що не забувайте, щоб дано обрати розмір для ваших малят, обов'язково заходьте на сайт ILoveMamiComUA у таблицю розмірів. Далих вам покупок!